Корупція і ще раз корупція – це ті слова, які ви повинні пам'ятати. І боротьба з цим явищем повинна бути кожен день в Генеральній прокуратурі. Тому що, незважаючи на те, що ми з вами разом в цьому залі прийняли багато правильних рішень, створили багато нових органів – НАБУ, НАЗК, Нацгвардію, ми відновили, створили Національну поліцію, але врешті-решт Генеральна прокуратура лишається важливим інституційним елементом боротьби з корупцією. Ми очікуємо від вас результатів розслідувань злочинів проти Майдану, розслідування злочинів проти суддів, які випускають одіозних представників режиму Януковича, повертають їм паспорта, і вони вільно ходять цим залом. Виявлення і повернення державі грошей Януковича, вкрадених його бандою. Часу мало, якщо не сказати, що його зовсім немає. Так, вам доведеться зламати закостенілу прокурорську систему, але впевнений, що людині з вашим досвідом це вдасться. Пам'ятайте, вимоги і очікування суспільства перед Генеральною прокуратурою стоять великі. Ви вже четвертий генеральний прокурор за 2 роки, і ви не маєте права схибити.